Привітайте наших ранкових гостей. Це Ольга Брусенцева, координаторка Херсонського бігового клубу, Юлія Соломахіна, прес-аташе клубу, та Андрій Кольцов, член Херсонського бігового клубу. Доброго вам усім ранку. Доброго ранку. Ну, дійсно, ранок, мабуть, для вас кожен ранок активний, тому що він починається з ранкової пробіжки. Як це відбувається? Наші телеглядачі вже могли уявити собі, переглянути наші ранкові руханки разом з Олею, які ми почали робити. Згодом до нас доєднаються всі члени Херсонського бігового клубу, з усіма так потроху будемо знайомитися. Але сьогодні говоримо про біг як такий, ну, демократичний достатньо вид спорту, який під силу абсолютно всім. Давайте, можливо, так презентуємо цей вид спорту, щоб всі охочі захотіли сьогодні вийти на ранкову пробіжку. Да, у нас Херсонський біговий клуб якраз таки і має на меті розповсюдження такої ідеї, що біг – це для всіх. Бігати може кожна людина, якщо вона хоче, і за допомогою бігу людина може розвиватися, оздоровлюватися і досягати своїх якихось цілей, які вона ставить. Кожного свої індивідуальні. І в нас ідея клубу така, що у нас любительський біг, це не змагання, ну, більше не змагання спортивні для суто професійних спортсменів. Для цього є відповідні організації і заходи, які проводяться. А в нас більше такого, щоб для розповсюдження цього виду спорту, і з цією ідеєю був створений цей клуб. І з цією ідеєю ми проводимо наші заходи і тренування для початківців. Приходять люди, які бояться бігати, які вважають, що вони можуть задихнутися, які мають негативний досвід бігу, а за допомогою тренувань, які проводяться, ну, і мною в тому числі, ми надаємо маленький позитивний досвід бігу. Змінюєте їхню думку. Да, змінюємо думку, і це дозволяє людям потім перейти до постійних тренувань, захопитися цим видом спорту і краще почуватися, і краще жити. І я от, наприклад, пам'ятаю, як ми з Юлею бігали, але на пари до Херсонського державного університету. Коли ж Юля розпочала біг, коли прокинулася ця любов до бігу? Справа в тому, що я бігаю з 11 класу, я бігаю дуже-дуже-дуже давно, але я бігаю не систематично, точніше бігала не систематично. Сьогодні вже останній рік, і завдяки Херсонському біговому клубу ми з жовтня почали ось так активно бігати. І от, власне, кожного дня я намагаюся виходити на свою вранішню або вечірнє тренування. Ну і от активно, скажімо так, я вже займаюся бігом більше 10 років, але дуже активно от останній рік. Який твій максимум? Максимум – це, звісно, півмарафон, 21 кілометр. Вперше, коли його подолала, я не повірила. Я потім вранці прокинулася і думаю, ну, взагалі, що я зробила? Що це було? Так, і причому я бігла тоді одна. І, ну, це для мене було велике досягнення. І потім у нас от в клубі так відбувається, коли ти запостив, що ти, наприклад, на Фейсбук, ти запостив, що ти зробив 21,5 кілометр, починається ланцюгова реакція. Наступного дня інший бігун починає постити, що він пробіг 21,5. Потім на наступний день ще один, потім групка людей. Відповідно, це дуже-дуже мотивує. І коли ти робиш якийсь пост, то ти намагаєшся донести не те, що ти такий класний, ти такий чудовий, а змотивувати іншу людину. І, ну, у нас дуже багато історій, коли люди починають бігати групами. Ну, от, наприклад, останнім часом, учора мені буквально розповіли історію про те, що є групка матусь молодих, які там полюбляли сидіти собі десь на лавочці у парку. Зараз вони це заняття за тиждень покинули. Тепер вони бігають. Такий табун мам.
Так, ну, можливо, є і якийсь такий загінтат, хто вам? Ну, загінтат ще ні. Хотел бы поделиться со зрителями, вообще с херсонцами, то, что я достиг, что я вижу в этом клубе. Я здесь не так уж и давно, это с 1 января. В принципе, это получилось как бы сарафанное радио. Меня познакомил, вернее, сказал мой друг, Андрей, 1 января у нас будет забег, давай с нами. Ну, мне эта идея понравилась, и я как бы пошел. До этого я тренировался в спортивном зале очень, ну, как бы сказать, и мой бег состоял из беговой дорожки 15-10 минут, чисто как разминка. Но, честно скажу, я был очень вдохновлен. Мне было интересно, сколько я пробегу. Я на тот момент пробежал 13 километров в отличнейшей компании, с отличным позитивом. Хватанул просто заряда на вот меня до сих пор, как бы сказать, вот этот заряд толкает идти, вставать, бегать. И так же самое я поделился своим эмоциональным зарядом со своей супругой. Мы с супругой бегаем. Вы говорите, по утрам нет, бегаем, когда нам удобно. Это mm-hmm. очень здорово. В этом и есть комфортность этого вида спорта или оздоровительного. Бегаем своим темпом. Я начинал с 1-2 километров, сейчас уже 10. Гнался за Юлей на дистанции 44, я ее не догнал. Опять же, еще попереду. Да, это мотивация для меня, думаю, стоп, как так? Ну вот, девчонка меня обгоняет, я ее должен догнать. То есть, много консультаций, есть поддержка, есть... Для себя изменения какие? Я стал более выносливый, более стрессоустойчивый, аппетит, сон. Ну, плюсов просто масса. Я их, если будет тут целый список, я можно переработать. Я могу, допустим, поделиться этим всем, но, ребята... Краще один раз спробовать, чем там 10 раз пошутить, так? Это здорово, я считаю... Скажи еще кем-то работать. А, да, кстати, как пришел к бегу, я повар, и моя работа заключается в том, что я 10-12 часов на ногах. Mm-hmm. Ну, как многие, допустим, люди, которые действительно устают. После этого, начебто, вы должны прийти впасти, а не. Так оно и происходит. На самом деле, я просто для себя сделал выводы. Я иду, мне действительно тяжело. Я смотрю, там, вот у меня ноги устали, мне ничего не хочется. И я начал пробовать с 5 минут. Я вставал на беговую дорожку и просто бежал 5 минут. Через 3 минуты я полностью избавлялся от усталости ног, придавала сил, и я уже ложился спать, но это была приятная усталость. И вставал на следующий день с бодростью, с силами, чтобы, знаете, вот как когда у вас хватает энергии на целый день. Угу. Не тогда, когда вы додавливаете вот, уже... До обеда дожили, давайте доживем, сейчас еще чашечку кофе, доживем до вечера. Нет, когда вам хватает полноценной энергии прийти домой. Заряд бодрости на целый день. Это очень здорово, нам этого не хватает. Люди пьют какие-то витамины, какие-то, как-то себя тонизируют. Этого делать не стоит. Это бег, это естественно, это нормально. Оздоровительный бег, это вообще просто... Я не знаю, мені кажеться, кожен доктор об цьому скаже. Бачите, Андрій радить, тому бігайте зранку і ввечері, коли вам зручно. Головне, бігайте. Робіть своє тіло здоровішим, худніть за допомогою. Це дуже, до речі, дешевий вид спорту. Не треба там купувати дорогих абонементів у спортзали. Тому, будь ласка, доєднуйтеся. Ну і давайте проанонсуємо ще один захід на завершення нашої розмови, який очікує на всіх бігунів вже найближчим часом. Це такий марафон буде, так? Так, ми збиралися провести напівмарафон 13 травня, і я це дуже часто оголошувала. Але, на жаль, на власному досвіді прийшли до того, що цей захід потребує більш серйозної відповідальної підготовки і тривалої. І в зв'язку з цим ми зараз готуємось провести, але це буде восени. Ще з датою не визначилось, і хотілося б таке маленьке оголошення, що люди, які зацікавлені в проведенні таких заходів, ми будемо набирати команду, тому що напівмарафон створюється людьми, як і будь-який захід, і це основне.
І між тим на 26 травня вирішили провести більш такий не такий, може, спортивний, а більше для великого загалу захід біговий в рамках Херсон Фест, який буде проходити. Проводимо забіг декілька дистанцій, 2, 5, 10 кілометрів. Це дистанції, свою. Да, обирайте свою. Це дистанції, які дозволять і початківцям пробігти, і побачити цю, відчути цю атмосферу бігову, бігового заходу, тому що це дуже класно. Ну і, можливо, допоможе залишитися в цьому спорті. І залишитися в цьому спорті і отримати якісь консультації, і побачити, як правильно робити розминку, заминку, на власному досвіді це все відчути. Тому долучайтеся. Ну і ще буквально 2 хвилинки, ми хотіли побажати успіху нашим колегам з Херсонського бігового клубу. У нас 22 квітня в Україні буде Київський півмарафон. І відповідно наші клубники, у складі, здається, 2 чи 3 осіб, вони наразі відправилися в Київ для того, щоб подолати дистанцію 21, ну там з гаком кілометрів. І от ми дуже тримаємо за них кулаки. Вболіваємо за наших херсонців. Спасибі вам величезно за те, що завітали до нас сьогодні зранку. До нових зустрічей вже на бігових доріжках у наступних рубриках «Ранкових руханках». Обов'язково.